Привіт, я Ярослав Лодигін, і це історія про мою коротку подорож на Луганщину. Нащо я туди поїхав і що там робив, дивіться далі. Ярослав Лодигін – режисер, сценарист, співзасновник радіо «Аристократи», генеральний продюсер суспільного телебачення. Зняв на Луганщині свій перший фільм «Дике поле». Пан Лодигін, сонечко вже встало і готове обертатися навколо вас. Валерія Чачібая, директорка та продюсерка радіо «Аристократи», ведуча. На Луганщині не бувала. Це Валерія. Ми з нею дружимо доволі давно вже, багато-багато років. Не тільки дружимо і працюємо, але от подорожуємо ми з нею вперше. І в цій подорожі мені дуже хотілося б її трошки витягнути з зони комфорту. А тим більше, що їдемо ми в дике поле наше, на Донбас, де вона ніколи не була. Так, мені цікаво. В неї буде можливість відповідати на запитання інших людей, що ж там відбувається насправді, що ж там хорошого, що ж там поганого. Заодно виконую обіцянку, яку дав жителям Старобільська 2 роки назад. І покажу цей фільм містянам, які в ньому знімалися і про яких цей фільм був зроблений. Класний парень. Поїздка подвійного призначення мене. Ліру воспитати і фільм показати. Привіт. Привіт. Ти тепер блогер? Я блогерка. Блогерка. Я блогерка. Що, будемо так зніматися? Все будемо знімати, всіх будемо знімати, всіх питати будемо, я хочу знати все. Два роки назад Лисичанськ отримав нагороди бельгійської історичної спадщини. Нічого собі. Угу. Тут в місті, виявляється, є цілий бельгійський квартал, який я хотів би подивитися. Місто треба відкривати для себе разом з таксистами. Вони знають все, що тут насправді відбувається. Ні, у мене інші плани. Кава, цікавий ранок, розмови з людьми. Удачі тобі. Я прийшов до таксистів тоді. Побачимось трошки пізніше. Домовилися за кілька годин зустрітись у центрі і поділитися враженнями. Здрасте. Що, зробите екскурсію обзорну? Ну, поїхали. Да? Де? Здесь? Слышал, что у вас есть бельгийский какой-то квартал. Есть такое? Ну, это же бельгийский квартал. Это когда-то работала Донсода. Построили его еще в 19 веке. Сейчас заводов как такового нету. Это повернул, и вы увидите вот эти будем постройки 19 века. Слухайте, ну це просто знахідка. Круті будівлі залишилися від бельгійців. Якби відновити, тут є туристичний потенціал. З одного боку, можу розділити сум нашого водія, що таке величезне промислове місто зупинилося як промисловий центр. Але з іншого, більш за все, не міг очікувати, що зустріну тут таке величезне насліддя бельгійської культури і архітектурної спадщини, яке бельгійці вже цінують, ми ще ні. Але ж це круто, можна було влаштувати тут великий туристичний центр. Поїду ще щось пошукаю. Дядька попитаю. Ну, ви тут родилися і тут всю життя, да, живете? Так. Да. Любите город свой? Конечно. А за що? Здесь родился, нормальное. Заводи раньше работали все. Слушай, где пиво у вас вкусное было в Лисичанске всегда? Пиво вкусное, это на пивзавод. У нас в городе сейчас что работает? Работает только клеевой завод, так? Ага. Пивзавод и шахта. Это центр, да? Да, будем говорить, что центр. Площадь тут выше по проспекту. Це ж мій перший Лисичанськ. Ну, яке таксі? Погуляти, подивитися на людей, з кимось побалакати, нарешті селфі зробити. От так треба знайомитись з містом. А ви мені не уділіть пару хвилин? Звісно. Уверена, да? Ну, жаль. Хорошого дня вам. Поговорите зі мною моєю селфі-палкою. Ізучаю життя в Лисичанську. Як тебе звуть? Катя. Женя. Дар'я. Рустам.
В'ячеслав. Нікіта. Із Києва. Ідея у мене така. Я приїхала подивитися, як тут живуть. Молодіж живе хорошо, там за школи вийшли. Та і тут нормально поки живеться. От хочу нове кафе піти сходити. Але ж ви тут нормально проводите час, класно виглядаєте і посміхаєтесь. Це не так погано. Ну і ти любиш своє місто? Да. А за що? За те, що воно таке красиве. Боже, яка милота! Де б я ще тебе знайшла на Гойдалці? Ну тут можна помедитувати нормально. Всі кажуть, що тут дуже класний хаб. Називається «Дружба». Так, так значить. Ідемо подивимось? Давай. О, я не встигла зняти, ей! Нічого собі. Прикольно. Може і собі проїхатись. Парни, давайте научим меня кататься. Я не умею кататься. Кто мне даст попробовать? Давай. Как ехать? Поки Ярослав бавиться, я знайшла людину, яка все це зорганізувала та рухає вперед. Знайомтеся, це Максим. Цей скейт-парк, це ж унікальне приміщення тим, що це критий скейт-парк. Такого в Україні немає іншого. Друга унікальність у нас – асфальтове покриття. Таке місто, яке притягує, бо з Сєвєродонецька приїздять батьки, привозять дітей, вони катають. Щоб вони покатались? Так. Клас. А батьки цим часом там чи в кав'ярні, чи десь тут по своїх справах. Так. Я прийду через 3 години. О, може трохи більше. Далі. Ось таке. Серед цих малюків є ваші діти? Моя дитина зараз там, на 2-му поверсі. Грається в телефон. Я ж просто думаю, що для того, щоб створити таку штуку, треба надихатися, правда? Так. А от питання безпеки, вони приходять, і вони ж можуть впасти, щось собі зламати. Як? Звісно, вони реєструються, в них є заяви від батьків, коли вони до 14 років. Батьки розуміють, де вони знаходяться, чим займаються, ознайомлені з правилами користування скейт-парком і так далі. Я думаю, щоб малеча приходила, ну малеча, там підлітки, щоб вони приходили так завзято, тут стрибали. В них має бути якась мета. Вони до чогось готуються. Минулого року проходив такий дуже крутий фест. Близько 300 виступаючих було. Отут? Тут. Wow. Так. Це тільки ті, хто приймали участь в змаганні, а також десь близько 1000 людей за цілий день було присутні. І були змагання з BMX, з скейту, з стрітболу, з брейкдансу і так далі, і так далі. Більше 16 взагалі урбан культури існує. Я вірю, все вийде. Я сам вірю, бо коли б не вірив, не робив би. Оу, є! Фух! О, дякую за науку. А де початківець? Ти просто народжений для цього, так? Ні, судячи за все, ні. Скільки тобі років? 32. Чесно кажучи, це дивне заняття. Я точно не очікував, що ми так з тобою сильно навантажуємося. Я сильно навантажуся сьогодні, я вже хочу відпочивати. Але я для себе висновок роблю. Прекрасні люди в цьому місці. Mm? Прекрасні. Я не очікувала стільки усміхнених облич. Всі задоволені, всіх є якась мрія. Всі до чогось йдуть. О, це і впав. Ладно, поїхали відпочивати. Треба відпочивати. Завтра ще багато інших вражень. Дякую за чудовий день Лисичанську. Сєвєродонецьку, завтра твоя черга. Я тут прочитав, що в Сєвєродонецьку немає такого якогось одного центру, де ми можемо з тобою піти там, ну, і відчути себе в центрі. Тут 4 таких центри, тому щоб зрозуміти, що таке Сєвєродонецьк, треба буде нам з тобою розділитися. Я згодна. Я піду своїм шляхом, ти підеш своїм шляхом, і ми пізнаємо це місто. Ну, давай. See you later. Сєвєродонецьк – це доволі невелике промислове місто, яке будували навколо заводу «Азот». А зараз воно звикає до статусу обласного центру Луганщини. Це мій другий день в цій дивовижній подорожі. Ранок я почала традиційно з пробіжки, я завжди бігаю в незнайомих місцях. Так от, на що звернула увагу?
Ті, хто постарше, дивляться на мене якось підозріло. Ті, що помолодше, посміхаються мені у відповідь, а двоє бігали зі мною. І от, якщо я хочу уявити собі майбутнє Сєвєродонецька, то мені треба побачити, де тут молодь і чим вона займається. То я йду в університет. Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля. Такий собі типовий хол університету. Мій університет виглядав так само, хіба що в моєму не було таких прекрасних вітражів. Що мені ніхто не зрозуміє, на тлі чого ж я тут фотографуюсь? Я дізналася, що в цьому університеті навчаються діти з окупованих територій. І їх навіть приймають без документів та ЗНО. Було б цікаво з ними поговорити. Я обираю лекційну аудиторію, де одразу багато студентів. О, можна? А я за фахом викладач, між іншим. Привіт! Привіт! Дивіться, я поясню трішки, що ми робимо, чому ми вам зриваємо пару, перепрошую. Ми знімаємо фільм про те, як живе Сєвєродонецьк. От про все. От що бачимо, те і знімаємо. І сьогодні мені захотілося піти в університет. І от мені дають можливість з вами трішки поговорити. Хто з вас з Сєвєродонецька? А хто з вас, можливо, не з Сєвєродонецька, а якраз з окупованих територій? Ну, я не буду вже більше тягнути час, у вас лекція зараз, я просто, може, трішки пройдуся, поговорю. Будь ласка. Так, як вас звуть? Мене звати Богдан. Богдан, я Лєра. Яка у вас мрія є, Богдан? Ну, особиста мрія – це просто зараз, поки молодий, пізнавати якомога більше новин. Окей. І вступ до університету якраз мені способствує цьому. Це ж атмосферка в університеті подобається? Атмосферка чудова, так. Я вступив просто в організацію і тут реалізую, мабуть, другу свою мрію. Ого. Мені дуже подобається місце, де я живу, але я хочу зробити так, щоб інша молодь також його любила і зробити так, щоб вона не хотіла переїжджати кудись. Класна тема, але чи є у вас план? Ми організовуємо різні заходи, щоб у людей був настрій, щоб вони знали, що вони можуть на вихідних зайнятися чимось цікавим для них. Да? Поговорити про спільне, подивитися, можливо, якесь кіно. Це вже зараз проводиться, але ми прагнемо того, щоб зробити це в більшому масштабі. Ваші перші дні тут, правильно? Так. А як вас звуть? Марія. А скажіть, будь ласка, які враження? Ну, враження свободи. Свобода. Чесно, так. А вам, ну, ви пригадуєте взагалі свої перші дні, коли ви перетнули оцю от межу? Так. А як це було? Що ви побачили першим? Перше, я дуже швидко пішла, ну, на столиці, там, де українські прапори. Ну, все враження, радість. А там хтось лишився у вас? Так, сім'я. Вся сім'я? А ви тут одна? Так. Всі, хто у вас тут є, то це друзі, ваші майбутні університетські друзі, так. Я так розумію, так? А вже ми з ними познайомилися, коли здавали іспит. А вже знайшли собі хорошу подружку? Так. А як її звуть? Аня. А ви з кимось з своїх друзів з окупованої території спілкуєтесь? Так. Ви переписуєтесь? Так. І телефонуємо. А, і телефонуєте. Так. І що ви їм кажете? Ну, просто розповідаю, як склалось зараз життя. Ага. Ну, і вони питають, бо хочу наступного року приїхати. А, вони теж хочуть приїхати. Хочу поговорити з дуже стильним молодим чолов'ягою. Мені подобається ваш стиль. Можна я з вами поговорю? Да. Як вас звуть? Богдан. Богдан, я Лєра. Дуже приємно, Богдан. Якою культурою ви захоплюєтесь, що ви виглядаєте отак от, ну, я б сказала, люто? Люто? Да. Ну, робота над собою. Так? Да. Пісні робимо, музику. Ви пишете реп? Ну, ні. Ні? Ні. Більше увлікаючись. А слухаєте реп? Да. Рачий реп? Западний більше, там, такий український реп. Кого любите? Хоч у мене є. І скільки? Рубіжанські репери. А ну, оце покажи, це цікаво. Цах? Цан і Узі Бой. Цан і Узі моделі – це репери з Рубіжанського. Да. А ви їх знаєте особисто? Да. Творчість – це майбутнє, правда? Да. Денис, ви давно тут? 1 вересня. З 1 вересня. А де ви ще в серпні були? Красного Вилучення. Чому ви там не поступили? Ну, тому що там не так добре обучають. Там не так хорошо обучать? Ну, звісно. Я слышала, там ви вообще дипломы. Диплом... Сами понимаете, но не сильно нужен, если. Ну, как бы я даже сперва думал, то, что когда поступал сюда, вот, типа, Сєвєродонецьк, ну, типа, не такой большой город, как Луганск тут же, да. Но я такой, типа, когда поехал в Сєвєродонецьк, приехал с Сєвєродонецька в Луганск. Как бы, да, Луганск большой, там много чего есть, но оно такое ощущение, знаете, как будто оно все было законсервировано. Угу. Ні, ну класні, ну що я можу сказати? В них така енергія, що мені здається, вони тут побудують ще купу міст, ці прекрасні студенти. Я вам щиро дякую.
Я вас не забуду, папа. Схід нау. Папа. Ой, чудові студенти. Так мені подобається це ваше влогерство. Піду ще людей порозпитую. Не согласитесь со мной поболтать? Я ничего сложного не буду спрашивать, обещаю. Как вам живется в Северодонецке? Отлично. Живем отлично, лучше надо. Только пенсия мала только. Ну, иногда у нас проходят выставки здесь народного мастерства. Прямо на этой почве? Да, ярмарки. Сейчас ремонтируют дороги, охота выставки делают. Здорово. А вы деревья там садили? Там, кстати, в Ахтанке Кабидзе дерево посадили. А вы что? Да. А что вы здесь любите больше всего? Город, я здесь родился. Поки Лера спілкується зі студентами, я вирішив доторкнутися до мистецтва. Твоє? Моє. Круто. Привіт. Привіт, привіт. Так, что у нас тут? Что-то, что должно вдохновить детей учиться? Да, я надеюсь на это. Ты был первым муралистом в Северодонецке? Да, первый фасад я рисовал в 16 году. Ну что, я помню, когда в Киеве это начиналось, тоже многие ворчали, это все-таки ну, здание. Я вообще первый фасад делал двухэтажный. Он небольшой, и я там выбрал тему такую, всем уводить, короче, букет цветов нарисовал, и поэтому всем понравилось. А кто заказывает это? Это моя идея была. А, то есть ты сам, да? Да, а, ну, ты же не можешь нарисовать сам просто по своему желанию? Спонсоров ищу. По своему желанию со школами проще договариваемся. Это рисовалось в этом году по проекту Британского совета. Сколько нужно краски, чтобы такое сделать? Сюда около 130 банок ушло аэрозоли. И еще водоэмульсионные краски, я думаю, литров 25-30, что-то было в этом роде. А сколько это времени занимает? Мы рисовали, по-моему, 3 дня. Как дети отреагировали, когда пришли? Классно, всем понравилось. Это вот на 1 сентября они пришли, да, это да, да, такая да, штука, да? Да, да, мы успели. Класс. Ну это ведь от желания украсить серую действительность, да? Вот муралы, да, больше, потому что это паблик арт, это вот чисто для людей больше. То есть и для себя, и для людей, конечно. Слушай, ну действительно ведь логично, что в таких индустриальных городах, как Северодонецк, Лисичанск, вот урбан-культура растет. Мы были в Лисичанске, там у них скейт-парк. Да, я знаю. У вас здесь муралы. Может, что-то совместное надо делать? Да, ну мы и делаем, поскольку, да, работаем, стараемся. Ну а как по-другому? Надо же чем-то заниматься и молодежи, и нам развивать хоть как-то на такой себе выжженной земле. Что-то строить новое. Мне кажется, это неплохая фишка, например, в севере. Девчата, а нравятся вам эти муралы? Прикольно. Нравится? Да, ну вот художник стоит. Да? Вот. Прикольно. Поки я розпитувала містян про життя, до розмови про театр і культуру приєдналася мила дівчина. Ви переїхали з Луганська? Да, переїхала з Луганська. 15-м уже остаточно. Сейчас я занимаюсь культурными инициативами. Вот у нас такой есть центр культурных инициатив и киноискусств, который поддерживает государство. Тільки-но пішли гуляти, аж на тобі справжня злива. Довелося ховатися під деревом. Славно погуляли под дождем. Да, да. Война, она, ну как, не просто так говорят, меняет, да, людей. Вот она немножечко поменяла мою жизнь, поменяла мою сферу деятельности, и я начала рисовать. Сначала для себя, вот хочу джинсовку с рисунком. А ребята говорят, ну давай по интернету, в Инстаграме страничку сделаем, что-то выставим, что-то нарисуешь, ну лишние деньги не будут. Может быть, что-нибудь покажете? Да, вообще-то я могу не только показать. В общем-то, по сути, то, что мы сейчас делаем, может каждый дома делать. В смысле, вот тут взять и нарисовать? Ну, почему бы нет? Да, вы мне чуть-чуть поможете, если да. Вот я сегодня буквально утром думала о том, что достают целых китов на берегах и находят в них, они умирают от того, что съели очень много целлофановых пакетов. И вот этот вот кит, наверное, величественный кит, который умер от маленького пластикового пакета, меня вот сегодня тронул так с утра. Как вы смотрите на то, чтобы у нас кит здесь остался? Я сейчас расплачусь. Вот, попробуем его так экспромтом, я не знаю, нарисовать. Такого, ой, он плывет, но он должен плыть, наверное. Может быть, это будет не очень аккуратно, но вы вспомните. Мне будет что вспомнить. Вам будет что вспомнить. Вот здесь я распишусь на память. А вам предлагаю в
выбрать любое место и написать, что это было в Севере, в Северодонецке. Как можно было сделать такую красоту в этих условиях? Вообще не понимаю. Да, тут немножко все поплыло, но я думаю, тут атмосфера создает. Забирайте у меня кисточку. Лисик, Север и Рубежака. Треугольник такой. Я люблю Север, да. Лисик и Рубежаку. Да. Йоу. До наступної нашої героїні ми з Ярославом вирішили їхати разом. На наше щастя, за 20 кілометрів від Севера, в селі Боброве, дощу вже не було. Ми приїхали в село Боброве. Будемо знайомитися із молодим українським бізнесом. Доброго дня! Добрий день! Ви до нас? Ярослав. Людмила. Валерія. Я боюсь підійти ближче, я Валерія. Це добрий пес. Ми знаємо, що у вас тут... Ціла ферма кози. Ну, ферма – це сильно круто сказано. Ну, я вже бачу. Да, у нас на сьогодні 16 англонубійських козочок. Як англонубійських козочок. Да. Оце вони, так? Да? Так. Да. А давайте з цією головною тут пані познайомимося. Давайте. Знайдемо спочатку їх. Да. Вона сама зараз себе покаже, хто у нас главний в сім'ї. А як це вона зробить? А, зараз посмотрите. Зіна. Зіна. Традиційна українська, да? О, почти, да. Щось вона не дуже агресивна. Це нормально. Скажіть, будь ласка, є ж звичайні такі кози. Чому ви вирішили саме цих завести? Знаєте, у нас всю життя бабушка моя держала коз, потім мама держала коз. І я, в общем, скільки себе пам'ятаю, наверное, може, з 5 лет я все время доїла коз. Я приїхала, я просто думала, я сойду здесь с ума. Я все время думала, ну чим мені заняться? Боже, ну надо найти что-то, что делать. Тут оказалась война. Когда наши зашли, наша армия пришла украинская, мы ее встречали. И вот на тот момент мне загрузили так машину, что она просто села на пузо. Понимаете, вот все, у кого что было, помидорки, у кого-то огурчики, кто-то что-то наготовил. Выходит маленький мужчинка, это, ну что там тебе надавали? Я говорю, да, полная машина, он сейчас отвезу ребятам. А он говорит, подожди. И вот он прет живую козу. Ого. Он говорит, на шашлык за то, что нас освободили. Валя, неси покрывало. Валя прет покрывало, закрутили ту козу. Загрузили мне ее на сиденье, и я повезла. А эта коза на заднем сиденье связана с тем, что у вас козы появились? Связана. И вот так я познакомилась с Геной. На сегодня они проживают во Львовской области, они выехали отсюда. Вы приехали к Гене, и у Гены были вот эти удивительные козы? Вот это. Это с нее все началось. Вот с этой? Да, Зиночка, она очень любит мужчин, которые курят. И если... Вот-вот. И вот если руки пахнут сигаретами, она не отойдет от этого человека, она будет нюхать, она будет карманы проверять, где сигареты лежат. Сыр добрый, когда это все делается в любви. Есть такой момент, я очень часто, ну вот говорит, сыр не получился, так а настроение не то. Вот нет настроения, не готовь. Сыр – это вдохновение, это жизненная твоя энергия, и эти крафтовые сыры, ты передаешь эту энергию другим людям, и поэтому сыр надо готовить с душой. Попробуй, что-то есть. Давайте тогда перейдем к сыру, к чаю, будем заниматься дегустацией. Знаете, вам города строить. Конечно, спасибо. Дегустацией. В чем прикол крафтового сыра? Ты готовишь, не добавляя туда какой-то химии. Это первое. Здесь используется фермент, закваска и натуральное молоко. Это кочета. Ой, я хочу попробовать. Вот. Оно кочета. Гладенькое, ровненькое. Это кочета. Дозревание сыра на пароводяной бане. Ну, не будем говорить так, на сыворотке. Под низом греется сыворотка, и он стоит, очень доплавляется. И вы продаете его, правильно? У нас есть небольшая... группа любителей моего сыра. Девочки звонят, заказывают, отправляем новой почтой. Сыр, вот эта прекрасная атмосфера, которую вы построили у себя здесь, в вашем маленьком хозяйстве, она может как-то масштабироваться, она может превратиться во что-то
ну, я не знаю, или хотя бы в большую ферму, или, может быть, в какой-то фуд-фестиваль, я не знаю, есть же у вас такие? Когда я там начала рассказывать о своих идеях поднятия села нашего, вот, самое первое, я сказала, должен быть свет и дороги. Если не будет света и дорог, молодежь к нам не поедет однозначно. Организация цивильного пляжа, я сказала, что должны быть беседочки, должен обязательно быть туалет, ну, хватит по кустам мы это, ну, мы же живем уже по раку в Европе, правильно? За Дэвида харчо накормили, в конце концов. У нас есть несколько, ну, тут таких заброшенных домов, старинных, которым под 100 лет. Мы хотим эти дома перенести на наш социальный туда центр и сделать типа казацкого хутора. Вот. Это было самое вкусное интервью в моей жизни. Я почти в нем не участвовал, но я вкусно поел все равно. Что я хочу сказать, мальчики и девочки, когда вы потом в супермаркете или на рыночке в красивой упаковочке встречаете вот такой сыр, ну хоть понимаете, сколько любви, труда и грандиозных планов вложено в этот кусочек. Ваши дары. Сєвєре, ти занадто теплий для такої назви. А от цікаво, як містяни називають Старобільськ? Може, Старик? Ми їдемо в Старобільськ, місто, де Ярослав знімав кіно «Дикі поле». А коли ти востаннє був там? Ну, от останній знімальний день був. Як ти думаєш, як ти зараз вийдеш на вулицю, тебе впізнають? Ну, не знаю. А я думаю, що я впізнаю, то просто багато знайомих облич. Ага, вони ж збираються сьогодні прийти подивитися фільм. Це такий імпровізований у нас показ. Бо багато років не виходило, там же нема кінотеатру зараз. Mm. І тому індустріально це важко показати було. Так, а ми так придумали. Дивитись. Ну, в кінотеатрі, але він зараз не працює. То ми будемо на сходах дивитися. Дивимось, на може, на вулиці, я не знаю, на вулиці. Ні, розвернемо. Я дуже скучив за Старобільськом. Ми кожного року, десь в серпні, мені хочеться, от ми в серпні знімали, і кожного серпня мені хочеться туди, от Старобільськ. Тягне твоє серце. Я прям дуже радий, що ми туди заїдемо. Та що ж тобі, от тут наче нічого не виглядає. Я сюди вперше приїхав у 2013 році, отак воно було приблизно так само. Це називається Голлівуд, якщо я не помиляюся, у старобільчан, але ще так називалося до того, як ми сюди приїхали. Отут ми побудували заправку. Отут вона повністю була як автентична. І коли хазяїн цієї землі приїхав сюди, він дізнався, що щось тут відбувається вже під час зйомок. Він трошки здивувався, тому що вона виглядала як справжня, але стара. Тут стояла заправка, тут відбувалися, там десь навіть сліди згорілого бензовоза. Отам був задній дворик, він був засипаний всякими старими машинами. Я там перед початком зйомок кожного дня ховався, там в мене був спеціальний такий стіл. І я сидів там, читав сценарій і трошки, як казав Сергій Михальчук, оператор фільму, екранувався. Тому Голлівуд, що це схоже на схили Голлівуду в Каліфорнії? Ну, саме? Що тут збираються діти, там, школярі на випускні, бачиш, тут вони сидять, дивляться. Але реально, от та кабіна, яка була, це найкраще місце, можна так ноги розкласти і лежати, дивитися. Тут нереальне небо завжди. От як нам сьогодні навіть пощастило. І нереальні закати, просто неймовірні. І якщо ти помітила, от зараз ми тут на Старобільщину приїхали з такої більш промислової частини Сєвєродонецька, да, і Лисичанська. А тут от навіть от інше звучання, тут більше фермерів, ніж промисловості. Тут її майже немає в Старобільському районі. І тут все тихіше, спокійніше. Ти читала «12 стільців»? Так, звісно. Ільфа і Петрова. Як називався цей городок, містечко, пам'ятаєш? В якому дія розвивалася? Городок Н, пам'ятаєш? Ні, це дуже давно було. Він називався Старгород. Старгород. А саме в Старгороді розвивалися події цього роману «12 стільців». Так. От Старгород, тут люди місцеві вірять, судячи з того, з топономіки, яка тут є, і порівняння з романом, це саме те місто було, де Остап Бендер займався своїми ділішками. Тут багато легенд насправді про це місто.
Одна з таких найяскравіших – це легенда про скарби Нестора Махна, які тут десь… Золото смарагди? Не знаю, не знаю. Я сумніваюся, що це існує. Вон, бачиш, Нестор Махно на балконі стоїть. І Кіса Вороб'янінов сидить, вон там на лавиці. Бачиш? Кіса елегантний, а Нестор маленький якийсь. Коротишка. Перекопане, патрулі постійні були, і присутність відчувалась набагато сильніше. Зараз навіть блокпости вже познімали, і туди далі до Сватового, ну, їх майже немає. Я знаю, що тут активісти зробили такий аудіотур по місту, по мотивах наших зйомок, тобто місця, де ми знімали, місця, які Жадан там теж ближче до книжки описував. І там і голосами, і мій голос, і якісь актори розповідають. Клас. І ти йдеш по місту і можеш слухати, клас, і про кожне місце щось дізнатися цікаве від людей, які приймали в цьому участь. Гуляв би і гуляв цими вулочками, але ж у мене є справа. Треба кіно показати. Мушу організувати сеанс, а Лера нехай погуляє. Я тут полізла в інтернети шукати ще щось цікаве. Знайшла такий цікавенький інстаграм про Старобільськ. Списалася з авторами, і вони мене запросили на чай. Отак легко Валерія вирішує питання. Тож іду в гості до творчої сім'ї. Донька – фотографиня, це її інстаграм, а батько – відомий скульптор. Така тиха старобільська уличка, тут лише приватні будиночки. І от мені потрібний номер 104, готичним шрифтом намальований. Єдине, що мене лякає – злая собака. Ну, вибору нема. Ого! Ого! Дивіться, такий дворик. Привіт! Привіт! А це ви ведете, да? Інстаграмчик? Да, я Марія. Я Лера. Таке подвір'я у вас дивне. Це все, папа займається. Папа займається. Да. Ну, папа скульптор, да? Да, в городе он, соответственно, тоже делал всякие скульптуры свои. Слушай, ну я посмотрела твой инстаграм, у тебя их два. Да. Да, и я, знаешь, чему я сразу удивилась? А, там есть и другие инстаграмы Старобельска. И они такие, ну там стараются все подавать немножко мимимишно. А у тебя, я бы сказала, попытка такой трушной истории. О чем твой инстаграм? Но я целенаправленно не снимаю именно трэш или что-то такое занедбанное, если можно так сказать. Я снимаю и мимишное, и трэш, и какие-то проявления старобельского гламура. Все. То есть я не хочу себя ассоциировать со стрит-фотографами, которые фотографируют там бомжей, развалины и прочее. Я пытаюсь абсолютно все как бы срезы Старобельска просто транслировать. Я не позиционирую себя как профессиональный фотограф, это просто аматорские хроники города, которые я начала примерно 4 года назад. У тебя есть место в этом доме, твое личное, только твое, твой уголочек? Ну, моя комната, ну и все, но она очень отлична от того, что все папа делает, потому что была бы моя воля, я бы весь этот бетон просто в квадрат превратила и сделала бы лекарбезье какого-то. Вот, чтобы все было функционально просто. И без этих всех излишеств. Потому что я не ходит. Мне не нужны такие деревья. Немножко подкалываешь папу. А идешь смотреть «Дикое поле» сегодня? Ну, думаю, что пойду. Покажешь нам что-нибудь, что папа делает? Или нужно папу попросить об этом? Я думаю, что скорее папа покажет. Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Так интересно познакомиться. У вас такой дом необычный. Я Валерия. Ой. Владимир Владимирович. Здравствуйте, Владимир Владимирович. У вас такой необычный дом. Я даже не знаю, что мне хочется все снимать. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну подивіться, ну це ж просто неймовірно. І дом мечти. Це вражаюча будівля. Мені здається, що це треба мати певну сміливість, щоб зробити своєї хати от таку штуку, яку ви зробили. Чи слово «хата» тут не дуже доречне? Совершенно доречне слово «хата», тому що якщо ви їли ту завалюху, то того. Слово «хата» употребили в квадрате или в кубе. Но, учитывая, что мы живем в свободной стране, это подчеркиваю, не надо теперь никаких проектов никому подтверждать. Ладно, соблюсти.
площадь и этажность. И поэтому я решил, как говорится, воплотить свою мечту проживания в замке. Ну, вот я его воплощаю, правда. Пошутил в свое время, потому что закончу, очевидно, дом к пенсии, но так, в общем-то, и получается. А из чего сделано вообще? Это все бетон. Бетон. Даже вот эти вот вверху абсолютно, такие... да, абсолютно. Угу. А сколько лет ушло, и менялась ли идея по ходу? Да, потому что прямо, у нас вся семья такая творческая. Нарисуйте мне, как вы хотите, мне никто ничего не рисовал, я плюнул и начал сам по частям. То подходишь как-то, смотришь, идею в себе носишь, и потом... Мы были в Лисичанске, в Северодонецке, и в Старобельске у меня вот такое впечатление, что здесь творчество – это прям закон. Вот такое чувство, что город просто кипит людьми, которые снимают кино, делают скульптуры, много необычного ловят взгляд. Вот Я принимаю участие в выставках уже очень давно. И везде говорю, Старобельск – культурная столица Луганщины. Старобельск – культурная столица Луганщины. Да, отсюда же вышло очень много культурных людей. Возьмите последнего нашего национального города Сергея Жадана. Лучшего писателя десятилетия. И до этого все. У нас масса поэтов, масса музыкантов, композиторы. Хорошее рок-движение было. У нас нет комплекса провинциального городишки какого-то. Mm-hmm. Никакой пиетета перед приезжими музыкантами, актерами, танцующими людьми. Не все они вышли. Как говорят, талант рождается. Провинция умирает в столице. Сейчас, по-моему, понятие провинции и столицы сместилось абсолютно. Что бы вы в городе поменяли? Есть у вас какие-то реформаторские идеи? Я уже стар для этого. Ну, что поменять? Дороги надо нормально сделать и отучить людей выбрасывать мусор. Река у нас просто замечательная. Все, кто не приезжает, какого вас богатства. Плывешь без маски, и дно видно на глубину 4 метров. Фантастика. Как на море. Ваша дочь говорит, что в городе стоят ваши работы. Где это есть? Да. Ну, в центре там сейчас мы назвали бульвар Кисы перед домом. Там портрет скульптурный. Махно на балконе. Ага, это... И основная группа в парке. Две в моей школе, Винни-Пух и Ёжик в тумане. Два Ёжика в тумане. А можно вопрос, почему Махно такой маленький? Это вам показалось. Это он. Натуральный рост. Он натуральный рост? Абсолютно. Вы верите в светлое будущее Старобельска, как культурного центра Луганщины? Культурно, несомненно. Старобельска, несомненно. Несомненно. Місцеві друзі розповіли, що до Старобільська у рамках арт-резиденції приїхав митець зі Львова. Живе тут, малює картини, цікаво познайомитися. Добрий день, добрий день. Ярослав, дуже приємно. Немира Володимир зі Львова. Зі Львова, як вам у Старобільську? Чудово. Я признав, тут така енергетика, люди такі... Трошечки скритні. Скритні, але коли відкриваються... А відкривається чудо. Да, я знаю, так. Я так, але... А скільки ви часу вже тут робили? Тиждень. О, тиждень. Там на другий місяць почнеться найголовніше. Коли у вас родичі вже з'являться тут? Мені захотілося ще приїхати. Чому? У мене така строга жінка. А, то ви ще від жінки відпочиваєте. Так, трошки, бо вона... Я її люблю, але я... Чекаю, видно. Тут в мене люди ходять. Люди з Старобельська ходять по місту. Ну такий трошки соцарт такий у вас, так? Ну, модерне мистецтво, таке я так. Ми маємо на увазі самі обличчя, так. Так. Я здивований, тут стільки людей відомих на цілий світ. То звідки вони беруться тут, як ви думаєте? То все космос, Бог. Тут енергія землі, яка притягає людей, які тут народжують тих людей. Тут же перше поселення було українське поселення, так. Вони тут поселилися. Так, це то я не кажу про скифів, навіть пізніше. Оця енергія на нашій землі, чи Старобільськ, чи Львів, чи Харків, чи Полтава. Скрізь є такі місця, які не дадуть перемогти злу. От я себе теж відчуваю так в Старобільську. Я сюди дуже люблю повертатися з Харкова. Мені люди багато дають. От я на вас дивлюсь, ви мені даєте. Я от бачу, що ви були. Де ви були за кордоном. Ваш фільм я не бачу. О, так сьогодні можна побачити, о 8 годині. Якщо мені дадуть ровер, я... Я вам знайду ровер. Зараз знайдемо ровер. А ми на машині вас привеземо, добре? І туди, і сюди. І туди, і сюди. Так. А ви також з Харкова? Ні, я з Донецька. Ой, як хорошо. Ой, як хорошо.
Так що прийдете на фільм? А він тут був знятий і про цей край називається «Дике поле». Ну, «Дике поле» я чув. Хоч кінотеатру, який би працював у місті, і немає, але за допомогою добрих людей ми все-таки подивимося мій фільм на сходах колишнього кінотеатру «Дружба». Тобі зараз іти на сцену? На ступеньки. Я тебе хочу спитати, а чим оця прем'єра для тебе відрізняється від Київської? Каже, я обіцяв. По-друге, ну це ж люди, це ж про них. Це найбільш хвилююче, вони ж можуть тебе вбити. Ну, я тут бачу дійсно людей, які знімалися в фільмі, мені дуже приємно, і просто були дотичні до фільму, мені дуже приємно бачити. Вам всім вітання від наших акторів, від всієї нашої групи, яка з великою любов'ю згадує ті місяці, там, тижні, які ми провели тут, бо я от навіть сьогодні приїхав і сів там на Голлівуді, дивився на місто, і таке в мене сентиментальний настрій почався. Шарж, бачиш? Я такий трошки старенький тут. Це дуже мило. Чи мені тут подарували купу туристичних буклетів про Старобільшину, які я бажаю туристичного майбутнього. Але найцінніше тут, найцінніше, це підпис. Підпис? Да, з повагою до Ярослава в день прем'єри «Дикого поля» в Старобільську. В кінотеатрі «Дружба». Це кінотеатр «Дружба», він, на жаль, не працює, але я сподіваюся, що таке символічне буде подія, і він запрацює, і він задрайвить кінематографічний Старобільськ. А це Валентина Федорівна. Труп. Це тетя Маша. І живі, і вільні. Тетя моя. Ну, її тут так називають всі. Передавала тобі. В останню путь додому. Ну, добре. Я не знаю, мені шалено сподобалося, я призавантажилась, в мене купа ідей. Я повертаюся з бажанням переробити все навіть вдома. Слухай, а давай в Донецьку область?